Це відео з камери спостереження, що показує залу продуктової крамниці. На кадрах озброєний ножом чоловік нахабно перелізає через прилавок та нападає на продавчиню. Завдавши жертві кілька ударів, зловмисник спустошує касу та втікає. Слышу крики сумасшедші. Вискакує продавчиня з магазину. Окровавлена рука, кричить як сумасшедша. Боже, я злякалася. Саме ця жінка і викликала поліцію та швидку, а ще описала оперативникам прикмети різника та показала, куди він побіг. Цього хлопця я запомнила, хорошо запомнила. Нападника, що заволодів 4000 гривень, затримали через півгодини. Він переховувався в лісосмузі неподалік місця злочину. У поліції кажуть, підозрюваному 37 років, і він раніше вже мав проблеми із законом. В його діях вбачаються ознаки злочину, передбачені частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України, а саме це розбій, максимальна санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. Поранена продавчиня нині на амбулаторному лікуванні. Порізи на руці гоїтимуться щонайменше місяць, кажуть медики. Тим часом поліція перевіряє, чи не причетний колишній тюряжник до скоєння схожих за сценарієм злочинів. Правоохоронці припускають, що кримінальне провадження стане багатоепізодним. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.